Після березневої індексації пенсія не може бути нижчою за 8 тисяч гривень. Про кого йдеться? з 1 березня в Україні провели масштабну індексацію пенсій. Пенсійні виплати підвищили також особам з інвалідністю, серед яких учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Так, особи, які мають інвалідність через Чорнобильську катастрофу та учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, пісня індексації мають отримувати такий розмір пенсій. Для осіб з інвалідністю одної групи 13 376 гривень і 21 копійка до 1 березня 2023 року 12 993 гривні і 56 копійок. Для осіб з інвалідністю двох групи 10 тисяч 700 гривень і 97 копійок до 1 березня 2023 року, 10 394 гривні і 85 копійок. Для осіб з інвалідністю трьох групи, 8 тисяч гривень і 73 копійки. До 1 березня 2023 року, 7 тисяч 796 гривень і 14 копійок.